Друзі, вітаю. Сьогодні завершив чергову роботу. Це шабля козацька. Вона була виткована зі сталі 65Г. Була зроблена на замовлення, на подарунок командиру підрозділу «Ахіллес», підрозділ безпілотних систем. З цієї сторони напис атамана від його козаків, по позивній у хлопця «Атаман». От, замовляв Сергій Боровчук, і сьогодні я її висилаю на нього. Значить, по характеристикам, зроблена вона на клін, 6,5 мм. Починається, зводиться сюди на вістря 3,5 мм. Є єлмань, присутній дол 6 мм шириною. Гарда художнє литьо з латуні, піни теж латуні, темлячний пін мозаїчний. Значить, по піхвам вони теж мають художнє литьо, стакани всі. Це теж моя особиста розробка. От, зараз фокус. Отакий нижній стакан. Можна замовляти як в латуні, так і в бронзі, мельхіор. Ну, тобто різні матеріали можу використовувати. Тут є в кінці шкіра стоїть, так само як шкіра присутня і ось тут. Всередині ось є шкіра. Вага шаблі вийшла 980 грамів. Довжина загальна 930, ну, майже 940 мм. Ось такий клінок. Всім, кого цікавить, будь ласка, посилання буде під цим відео. Переходьте на сайт. Там є різні моделі. В основному всі вони виготовляються під замовлення. Зараз наявності нічого немає. От, але зробити можна. Якщо когось цікавить, будь ласка, прошу на сайт. Дякую за увагу. Всім гарного дня. І до нових зустрічей. Украины. Мы из Украины.